Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про всеукраїнський фестиваль гімнастики «Велфест», який пройде у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Фейсбук opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії організатор фестивалю «Велфест» Максим Черниш. Вітаю вас. Доброго дня, Тетяна. Максиме, розкажіть про цей фестиваль, його мету. Знаємо, що він вже став традиційним, тож який за рахунком цей раз? Так, можна сказати, що рік назад ми були ще початківцями в цьому, а зараз вже це четвертий фестиваль, і ми справді вже професіонали з цієї справи, а зроблений він для свята для дітей, щоб діти отримали свято, отримали подарунки, усмішки, об'єднати ком'юніті таке гімнастичне, щоб обмін досвідом був. Така у нас мета цього фестивалю. Так, бо це все українське і об'єднує з усіх куточків так нашої країни. На минулому фестивалі що було, як все пройшло? Знаємо, що це була найбільша кількість учасників того разу. Так, ми там побили всі рекорди, які можна в Україні. Це був найбільший, наймасовіший фестиваль в Україні серед повітряної гімнастики, більше 300 учасників. У нас був повністю забиті два дні з самого ранку до самого вечора, до 8 вечора, і так кожен день повністю виступи без перерви, взагалі не було жодних перерв, і тільки виступи дітей. Дуже багато подарунків було, дуже багато у нас міст різних представлено, областей було, і я вважаю, що ми дуже успішно справилися з своєю задачею. Так. Цього разу як все організовувалось? Розкажіть про саму підготовку до цьогорічного фестивалю. Ну, ми, як завжди, не стоїмо на місці, нам треба кожен фестиваль робити щось новеньке. І ми, в принципі, планомірно це і робили, була класна підготовка. Єдине, що в цю п'ятницю нам екстрено треба було змінити локацію, тому що аерокосмічний центр, там, де у нас планувалися наші виступи, на жаль, російська ракета туди прилетіла або десь поруч, і ми не можемо тепер там проводити змагання. Нам екстрено потрібно було перенестись в інше місце, при тому, що все було вже зайнято, в принципі, в Дніпрі було складно знайти, але ми знайшли таке місце, перевірили всі укриття, щоб там було все в порядку, і, в принципі, нам сподобалося велике класне укриття з вентиляцією, там все в порядку, всі діти помістяться. От, хоч якби це зараз сумно не звучало, але для нас важлива безпека, щоб в разі небезпеки всі могли бути в безпеці. Захищеними хоч якось, так. Цього разу скільки ж учасників вже заявлено, якого вони віку і чи всі з них професіонали? Так, ну, насправді майже 300 учасників у нас також. В той раз було трошечки більше, тому що початок сезону, не всі ще розкачалися після літа, хтось відпочивав, хтось нічого не робив і зараз почав тільки входити в сезон. Але от майже 300 учасників, від самих маленьких, від 3-річків і до самих-самих там великих, там і це дорослі дівчата вже там по 20 плюс років, і вони готові виступати, показувати свої навички. Ну, майже 300 учасників ми зібрали, і це різні куточки країни, це у нас і Харків, Запоріжжя, там Полтава, різні з області міста, Павлоград, Кривий Ріг, Жовті Води, ну, от ті, хто, в принципі, там центр, південь, північ, схід країни до нас і не бояться в Дніпро їхати, так. От, і ми об'єднуємо саме от цю от частину України. Чи є серед цих учасників, що вже стали постійними любителями вашого, шанувальниками вашого фестивалю? Так, насправді багато пишуть нам одразу, що ми готові на наступний, тому що у нас і там грошові винагороди, і дуже багато подарунків, і у нас, ну, там рівень. Тому ми чому так кажемо? Тому що ми були і на чемпіонатах світу, і знаємо, як там по рівню організації. Там нічого не кажемо, там може бути на 2-3 години затримки, на 4, і це нормально. Там, і в принципі, ніхто не париться стосовно подарунків і так далі. Тобто у нас хвилина-хвилину таймінг, тобто якщо ти виступаєш 14:37, ти от в цей час і виступаєш. Крім того, ти можеш отримати, поборотися за грошову винагороду від наших партнерів, ти можеш отримати багато подарунків, і подарунки доволі цікаві саме для гімнастів, і всі з задоволенням приходять знову і просять нас давати ще частіше.
А новачки є, ті, що вперше братимуть участь, з яких, можливо, вони міст, і що ви вперше побачили про них, що можете сказати? Ну, зазвичай ми це зводимо в кінці, бо ми приблизно знаємо, хто нас підтримує, кому завжди подобається приходити на наші змагання, а потім дивимося, що багато новеньких, яких ми взагалі не знаємо, хто це. Там, але це все одно наші міста, такі як Харків, Запоріжжя, там, Павлоград, Полтава. От, вони нас підтримують, просто різні колективи, так. Потім сарафанне радіо йде далі по цьому місту, і вони вже потім розказують своїм колегам, і вони до нас приїжджають. Там повітряна гімнастика розквітає, так, якщо йдуть на такі фестивалі. До речі, Максиме, як проходив відбір серед учасників, що їм потрібно було надати, можливо, показати, як потрапити саме на фестиваль? Ну, у нас фестиваль, а не чемпіонат, а фестиваль – це значить, що трошки простіші правила, і тому ми закликаємо всіх і даруємо подарунки всім. От, хтось, звичайно, що отримує перше місце і стає чемпіоном на фестивалі, хтось не перше місце, але такого відбору жорсткого, як на чемпіонат світу, у нас немає. У нас всі мають можливість виступити, взагалі тільки головне, щоб було бажання. У яких же дисциплінах змагатимуться спортсмени? Це звичайні дисципліни, це у нас повітряна гімнастика, точніше в цілому це називається полотно, кільце, гамак і оригінальний жанр, там можуть бути різні снаряди. Угу. Щодо правил фестивалю, які вони цьогоріч, які вимоги до учасників і чи буде розподіл за рівнем? Да, в цілому повітряна гімнастика доволі молодий спорт, але він дуже популярний стає і все більше і більше дітей починають займатися цим видом спорту, і правила трошки стають суворішими. І в цьому році, можливо, трошечки піднімемо поріг, який треба зайняти, тому що в цілому рівень спортсменів, що і нам і подобається, стає дедалі більшим. Так. Дякую. Хто ж буде судити на фестивалі, на що зважатимуть під час оцінювання суддів? Це, звичайно, професіонали. У нас така система, щоб не було помилок. Одну суддю одразу дублює інша суддя. Тобто на одну оцінку, наприклад, на штрафи, дві судді, і вони потім ділять оцінку на два, і так унеможливлюється помилка і або там підсуджування, або ще щось. Тобто на кожен у нас протокол сидить дві судді, це наш такий прорив, тому що тільки у нас на фестивалі така ідея була. І це професіонали своєї справи з різних міст, із там також знову Запоріжжя, Харків, будуть судді, які вже не перший рік судять і знають, як це робити. І я думаю, що все пройде класно, тим паче, що на нашій програмі такі революційні, не на листочках, все автоматично буде підраховуватися, да. І одразу виводитися на екран великий в цьому році у нас буде, діти одразу будуть бачити свої оцінки в ту ж секунду, як таке відкрите суддівство, щоб точно вони розуміли, що ніякого там підсуджування і чогось ще немає. От як поставили судді, одразу вони побачили перед собою на екрані і отримали свої там місця. До речі, здається, саме цю автоматичну систему ви ввели на минулому фестивалі, минулого разу. Можливо, ще якісь новації додали на цей фестиваль? Так, інновацій дуже багато, і програма все розвивається, вона стається більшою і більшою. От на тижні тому судили відбіркові на чемпіонат світу. Можливо, з цією програмою проб'ємось далі в світ, в Європу. І перед нами зараз така задача стоїть, щоб програма українська розвивалася. Тому що, ну, я думаю, ні для кого не секрет, що українці в сфері IT найсильніші в світі. І в Європі досі судять по листочкам. Це довго, складно, листочок загубився і все. Ти можеш просто останнє місце отримати через технічну помилку, тому що листочок загубився або просто неправильно підрахували бали. А ця програма, вона дуже на високому вже рівні, вже її рік і вона розвивається. Показує свої результати, так. Які ж призи отримують переможці? І ви говорили про грошову винагороду, в якому вона розмірі буде? Ну, взагалі, наш грошовий бюджет – це там 10 000 гривень отримують призери.
Крім того, у нас багато класних партнерів, які йдуть на зустріч і допомагають нам з подарунками. Ми просимо бренди дніпровські, українські допомагати таким фестивалям, щоб діти відчували, що за них турбуються, щоб вони не виїжджали за кордон, що у нас є класне свято і тут. І нам бренди допомагають, це різні, в цей раз більше 30 брендів, партнерів до нас підтримка звернулися, є, підтримали нас, дали нам можливість дарувати подарунки, і всі діти будуть з класними, фірмовими, цікавими подарунками. І це, в принципі, і наша робота, тому що ми цим займаємося от весь час, всім пишемо, всіх запрошуємо, і потім діти задоволені з цими подарунками, запам'ятовують цей фестиваль. Максиме, ви як організатор вже мали бачити трошки закулісся, так, що саме готують учасники фестивалю, що у них в програмі, можливо, якісь цікавинки, новинки, щось незвичне для вас, щось разово запам'яталось? Найцікавіше буде в категоріях професіоналів. Там люди, які на чемпіонатах світу займають перші-другі місця, українська школа все одно славиться в Європі і в світі. От, і вони будуть тут боротися, на чемпіонатах світу вони отримують славу і перше місце, а тут вони можуть отримати і гроші, і великі подарунки, і тут доволі висока конкуренція на таких змаганнях в Дніпрі. Круто, що саме в Дніпрі у нас найбільші змагання проходять. От, і там така, можна сказати, заруба буде між ними, тому що там багато учасників, і вони там один одного знають, але готують якісь неочікуванки, такі несподіванки, і це найцікавіше. Сюрпризи будуть, з нетерпінням їх чекаємо. Які можете дати поради учасникам, зважаючи на досвід попередніх років фестивалів? Перше, звичайно, що не переживати. Можна робити класні трюки, круто там крутитися на полотнах, але якщо немає впевненості і спокою під час виступу, судді не оцінять такий виступ. Тому краще розслабитись, подумати про щось хороше і виступати саме з світлою головою, отримувати задоволення від цього процесу. І тоді і кайфануть судді також. Так. Минулі ваші фестивалі мали благодійну мету, чи так і цього разу буде? Так, звичайно. Ми всі гроші, які батьки дають донати, вхідні квитки, все це ми переховуємо на Збройні Сили України. І запитів дуже багато, і в цей раз один там з маркетологів, наприклад, який раніше був партнером нашим, і зараз він служить війську, і він також він зараз збирає на автівку, і ми, я думаю, йому допоможемо. В цілому за той рік ми зібрали більше 50 тисяч гривень, передали все це напряму в якісь бригади. В цей раз, я сподіваюся, ми теж зберемо немалу суму. Яка саме бригада? У нас різні були бригади, ми різним допомагаємо. Цього разу, ви знаєте, куди саме? Цього я точно не пам'ятаю номер, щоб я неправильно не сказав. Але на автівку, так, для Збройних сил України. Скільки днів триватиме фестиваль, коли він стартує, коли закінчиться, де і як все відбуватиметься? Субота, неділя, 28-29 вересня, початок 28-го в 9 ранку, всі починають виступати, реєстрація 8, а в неділю початок в 9.30, а закінчення буде там в 19 плюс-мінус кожен день. Угу. Як і хто може потрапити на цей фестиваль і чи можливо буде долучитись онлайн, здається, минулого разу таке практикувалось у вас? Онлайн в цей раз, мабуть, не буде, або Інстаграм онлайн буде. І долучитися ми всіх запрошуємо, батьків і всіх, хто не бачив такий вид, тому що нещодавно були в цирку, і насправді рівень такого фестивалю нічим не гірше, ніж справжня крута вистава в будь-якому цирку або там в театр опери балету часто виступають екстремальні шоу. То тут можете прийти просто люди, які не бачили, подивитися, отримати задоволення, тому що там трюки такі, що перехоплює подих. І я думаю, що всім сподобається. І це все просто за донат, тобто безкоштовний вхід. Ми просимо всіх задонатити. І ще, якщо отримаєте від нас, там в розіграш буде від 200 гривень донат, і можна ще і подарунки отримати від нас.
Що за розіграш? Розказуйте. Ну, можливо, заради цього і захочеться прийти брати участь в благодійній місії. Да, донат від 200 гривень будуть брати участь у розіграш класних партнерських і наших призів. Наприклад, це буде там великий балансборд або інші подарунки. Тобто не маленькі, а такі, що можна буде, цікаво буде і батькам, і дітям, і всім гостям потім спробувати той же балансборд або ще щось. Тобто і підтримали Збройні Сили України, і задонатили, і ще в кінці отримали подарунки. Отримали подарунки. До речі, Максиме, чи спостерігаєте ви за учасниками, призерами, переможцями своїх фестивалів в подальшому, за розвитком, можливо, їх спортивної кар'єри, за іншими досягненнями у цьому спорті? Ну, як я і казав, що, от, наприклад, влітку був чемпіонат світу, і там діти, які виступали у нас, виступали і там, і зайняли дуже пристойні, класні місця. І часто такі фестивалі є трампліном до чогось більш сильного, там, великого, як той же чемпіонат світу, і вони виступають доволі сильно. Після оцінок професійних суддів, які чітко кажуть, там артистизм недостатній або штрафи там, і у нас все розписано, все ми показуємо в чисту, хто за що отримує бали, якісь недочоти, якщо є, то ми теж це розказуємо дітям, вони це бачать, і потім на великих змаганнях вони вже чітко розуміють, що їм треба підтягнути, що у них там поки класно. Зважаючи на оцінку цьогоріч, от скільки все одно, ми почули, що всі отримають безпосередньо подарунки, всі учасники, але ж переможці все одно будуть визначені, от скільки і в яких категоріях будуть переможці названі? Серед полу напівпрофі і профі кожного снаряду у нас буде суперпереможець, він отримує гран-прі за найвищі бали, і таких переможців буде виходить що 6, тому що один ще дует, і ми даруємо їм і грошову нагороду, і великий подарунок, і це, можна сказати, епопея всього турніру нашого, і вони отримують найбільше. Але в кожній категорії у нас буде ще абсолютний чемпіон. Тобто у нас категорія, наприклад, 20 дітей, навіть початківців, і серед них буде один, але найсильніший по балам, і він теж буде нагороджений окремо більшим кубком і більшим подарунком. Дякую, бажаємо перемоги дійсно і насолоди від цього, так, від цього процесу, від цього фестивалю. Запрошуйте наостанок ще раз, анонсуйте, коли, як і де буде проходити фестиваль. 28-29 вересня, в суботу, в неділю, найбільший в Україні чемпіонат, фестиваль, точніше, з повітряної гімнастики. Запрошуємо всіх батьків, всіх дорослих людей подивитися на таке шоу велике, де діти змагаються за призи, за кубки і показують себе з найкращої сторони. Це велике свято, і буде цікаво кожному подивитися на таке свято на свої очі. Так, на феєрію польоту, так, творчої сили. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про всеукраїнський фестиваль гімнастики «Велфест», який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії був організатор фестивалю «Велфест» Максим Черниш. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.